Усе, що було нажите непосильною працею. В Україні заарештували майно Клименка, екс-міністра доходів та зборів часів Януковича. У переліку, затамуйте подих, 154 об'єкти нерухомості, 22 автівки, 1000 залізничних вагонів. І це ще не все. У Ліхтенштейні заморозили близько 20 мільйонів доларів. Усі зареєстровані багатства військова прокуратура обіцяє, що передасть Національному агентству з управління активами. Серед арештованого майна, яке належало екс-міністру доходів та зборів часів Януковича Олександру Клименку, 154 об'єкти нерухомості. Серед них 88 елітних квартир на столичному Печерську. Весь цей час, поки він знаходиться у бігах, ця нерухомість приносила йому гарний дохід у вигляді орендної плати. Проведені перші обшуки – ось світлини розкішних апартаментів. Одна квартира орендарям на місяць обходилась від 1,5 до 2 тисяч доларів. Серед заарештованої нерухомості також 17 маєтків в Козині. Поки екс-міністр живе в Росії, в Україні він розбудовував свою імперію. Деякі будинки в процесі зведення. Йому також належала майже вся нерухомість у центрі Донецька. А ще мисливський комплекс під переяслав Хмельницьким площею в 3 тисячі квадратних метрів. Де Клименко тримав медведів і тигрів, так само передається до управління Національного агентства. Проведені обшуки в одному з найбільших торгівельно-офісних центрів міста. Ключовою структурою імперії Клименка називають групу компанії «Юнісон», через яку, за словами військового прокурора Анатолія Матіоса, Клименко легалізував крадені мільярди доларів. Поки він був при посаді, кошти виводив на рахунки в Ліхтенштейні. Саме там зараз заморожені активи втікача на суму близько 20 мільйонів доларів. На нього особисто та на його близьких родичів, таких як його батько та його брат, було зареєстровано ряд підприємств на території князівства Ліхтенштейн, на території Британських Віргінських островів та на території Республіки Кіпр. Було введено грошові кошти понад 1 мільярд доларів. Усе заарештоване майно військова прокуратура передає Національному агентству управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Перереєстрація майна вже розпочата, однак скільки часу потрібно на переоформлення такої кількості рухомого і нерухомого майна, там навіть не знають, бо це їхній перший досвід. Це перший приклад передання активів в управління Національного агентства. Разом з тим цей приклад налічує більше 100 об'єктів. Тому, відповідно, у нас немає референтних прикладів для того, щоб оцінити, скільки це займе часу. Своїми активами екс-міністр часів Януковича керує з Росії, де переховується від слідства. Військовий прокурор каже, що і там збирають інформацію про високопосадовця і демонструє фото. Екс-мінздох доходів Клименко перейшов на брейк-данс у синіх штанцях і втратив будь-яке розуміння, що відбувається. Йому залишилося тільки танцювати і повернутися в Україну. В Україні міністра доходів та зборів часів Януковича звинувачують у розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. З 2015 року він перебуває у міжнародному розшуку. Ірина Маркевич, Валерій Сетюк, Спецкор 2+2.